Планета кіно. Це щось. Хвилинку. Де я взагалі? Як тебе звуть, сонце? Я Джо. Я учитель музики. Коні, твій вихід. Цей день мав стати найкращим у житті. До вечора почнемо о 7:00. Клас! У-ху! Хто буде на фіші? Джо Гарднер! Ха-ха-ха! Вдалося, я граю сьогодні! А-га! Кепсько, коли так раптово. Що? О, Господи, о Боже! Допоможіть! Я не помер! О, ні! Я не помер! Я що, у раю? Ні, це велике напередодні. Тут нові душі здобувають характер, інтереси та особливості, перш ніж потрапити на землю. Номер 22. Я не хочу на землю! Та змирися з тим! Я не хочу! Коротше, слухай, я вже все знаю про землю, і вона мене не цікавить. Але ти позбавиш себе радощів життя, типу, піци. Ніяк не пахне. І ніяк не смакує. Це усе тілом відчувають. Ані запаху, ані смаку. Ані дотику. Ясно? Усе, я засвоїв. Вау. Це моє життя. Невже воно справді варте того, щоб помирати? Ти досі живий? Ти поможеш повернутися. Ні за що! Це ж я! Чого ми чекаємо? Ні, ні, тільки не це, тільки не я! Дивно. Що сталося? Щодня 151 тисяча душ іде у велике по дому, і я всіх їх рахую. Та однієї бракує.